Бетмен – М-кіт у відомих сценах фільмів. Убити коте. Кіт з Уолл-стріт. Ти дронькаєш? Я, наприклад, дронькою принаймні двічі на день. Король кіт. Хай живе король. Темний кіт. Ти доповнюєш мене. Не будь таким, як вони, ти не такий. Зараз ти лише дивак. Як є? Зоряні війни. Кіт завдає удару у відповідь. Реквієм за котом. Ігри котів. Кіт з Уолл-стріт. Знову. Давай. Ми з тобою одні крові. Якщо вам сподобалося це відео, тоді підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте україномовний контент. До зустрічі! Тому що я бекіт!